Неначе бджілки та не покладаючи рук працюють на волонтерському полі. Із лютого студенти та викладачі Криворізького центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі. Аби допомогти нашим ЗСУ, взялися за всі напрямки роботи. Так, третій місяць займаються окопними свічками та вже виготовили понад 1000 таких. Кожного в родині є якісь родичі, якісь товариші, які зараз служать. І хочеться якось чимось допомогти кожному. Чимось добрим. І ми вирішили всім колективом, дали такий клич, стали приходити. І сусіди нам приносили, і у нас навіть дівчата на районі десь там вивішували об'яви. Ми збирали, мили, де там що потрібно, нам хлопці, де там що виступало, зачищали, і ми це все формували. Труляться і над маскувальними сітками, яких вже надіслали військовим зо 30, а також буржуйками. Таких пічок студенти та викладачі виготовили 15. Кипить постійно на роботу і на кухні навчального закладу. Пиріжечки та смачне печиво – ці смаколики постійно йдуть одразу на передову. Лише за листопад таких ласощів відправили десятки кілограмів. Вони кажуть, що це дуже їм допомагає, їм смачно, їм подобається, вони хочуть ще. Коли ми це все робимо, ми можемо відволіктись від цих страшних новин, та нам тоді стає вже трішки добре, ми робимо це з любов'ю. Та стараємося, щоб вже скоро була перемога. Приїжджають за необхідним і волонтери. Пан Арам допомагає військовим від лютого. Встиг налагодити співпрацю з багатьма навчальними закладами міста, які також волонтерять. Тож часто передає ЗСУ криворізькі смаколики, сітки та буржуйки туди, де це конче необхідно. Я допомагаю любим напрямкам, котрі до нас звертаються. Так, якщо це потрібно Харківському, то ми Харківську. Так, основна частина у нас уходить до Херсонської області, так як вони ближче до нас знаходиться, і до них легше добратися, умовно кажучи, легше. А так всі військові, хто до нас добрачається, ми всім допомагаємо, немає окремо свої, чужі, зараз, як то кажуть, всі наші, всі хлопці нас обороняють. В закладі пригадують, ініціатива зайнятися волонтерством була спільним рішенням викладачів, студентів та батьків. Спочатку закупляли генератори, знаходили приладдя для ремонту автівок військових, збирали продуктові набори та засоби гігієни. Увесь процес задіяно понад 450 людей. Вони приходять, кожна група, наприклад, там сьогодні одна група, всі приходять і всі за... І тим паче, що приходять не самі, а з батьками. Є таке, що діти приводять своїх подруг, які також хочуть, Тобто вдома зараз їм там нема чим зайнятися, і вони саме такий прояв своєї патріотичності, національного цього своєї приналежності, вони саме проявляють таким чином. Ми дуже вдячні їм за це, тому що це повинно бути від душі. Все виготовлено дуже швидко відправляється до військових. Відтак постійно потрібно поповнювати запаси матеріалів, аби робити ще більше партій найнеобхіднішого. Матеріали для пічок, сіток та свічок у закладі збирають усім світом, по секонд-хендах та знайомих. Тож прохають всіх небайдужих допомогти залізом для пічок, основою для маскувальних сіток, бляшанками та воском для окопних свічок. За всією інформацією можна звернутися за номером 096-029-27-22. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.